Вітаю в ефірі спільного програми «Тема дня». Сьогодні говоритимемо про таке. Миколаїв входить до п'ятірки міст-партнерів, відібраних Фондом народонаселення ООН в Україні для участі у програми «Міста вільні від домашнього насильства». Сьогодні представники соціальних служб та правоохоронних органів проходять навчання з метою напрацювати спільний документ для ефективнішого запобігання та протидії домашньому насильству. Отже, в чому причина домашнього насильства та як запобігти і протидіяти цьому явищу, на ці та інші питання сьогодні надаватимуть відповіді наші гості. Дозвольте, я представлю, до нашої студії завітали Людмила Акімова, муніципальна консультантка Фонду народонаселення ООН України на території Одеської, Херсонської та Миколаївської областей, та Віра Гончарук, директорка Миколаївського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Я вас вітаю в нашій студії. Перше запитання. От, ви є муніципальною консультанткою, так? Що саме входить у ваші обов'язки і чим конкретно займаєтесь? Ну, по-перше, це домогтися, щоб була створена команда, допомогти створити команду однодумців, які розуміють філософію взагалі цього напрямку державної політики. А по-друге, зробити нашу роботу таку і надати рекомендації і, скажімо, допомогу в тому, щоб той план спільних дій, над яким ми сьогодні працювали командою, да, представників всіх суб'єктів, які визначені українським законодавством, щоб він був напрацьований, щоб він був ефективним, щоб це допомогло нашим громадянам дійсно почувати себе безпечним, перш за все, в своїх родинах. От буквально вчора, 14 вересня, відбулася зустріч з питання розвитку місцевої системи запобігання та протидії домашньому насильству. Розкажіть більш детальніше, що обговорювали під час цієї зустрічі і до якого результату прийшли? Це була моя ознайомча зустріч, тому що я тільки 2 місяці тому назад отримала мандат на те, щоб працювати в місті Миколаєві і допомогти все ж таки створити нам спільну ефективну систему взаємодії і захисту постраждалих осіб. У нас відбулася зустріч в мерії з першим заступником міського миколаївського голови Криленко Володимиром Ігоровичем, і були присутні найважливіші суб'єкти. По-перше, це центр соціальних служб міста Миколаєва, і сьогодні колега моя тут поряд присутня, і директор департаменту соціальної політики міста Миколаєва, і крім того, представник молодіжного сектору для того, щоб обговорити ті нагальні проблеми, які сьогодні, скажімо, є викликами в місті Миколаєві, да, і подумати про те, як зробити нашу роботу спільно ефективно. І ми домовились про те, що, по-перше, я відчула відгук від людини, яка відповідно до його повноважень здійснює координацію в місті Миколаєві, а такою людиною визначений перший заступник міського голови. Це дуже круто, тому що, ви знаєте, в основному це заступники соціально-гуманітарних питань. Тут настільки, мабуть, визначено людину, яка є першим заступником. Тобто це ресурс повноважень надзвичайно великий для того, щоб створити ефективну систему. І ми домовились про те, що треба звернути увагу на роботу з кривдниками, тому що це окрема така, скажімо, дуже важка ділянка в реалізації державної політики з питань запобігання і протидії домашньому насильству. Багато що зроблено, але це є, скажімо, більш ініціатива і ресурс, який відноситься до компетенції Центру соціальних служб. А це має бути трошки інший підхід. В цьому мають бути зацікавлені всі суб'єкти і має бути як фінансовий ресурс, так і людський. Тому що це окрема позиція, вона є надзвичайно важливою і складною. І ми домовилися, що ми цю позицію вирішуємо. По-друге, ми домовились про те, що в місті Миколаєві є 4 райони. Це районні адміністрації, це не державні адміністрації, але враховуючи, що звернення громадян відбувається на території їх районів, ми подумали про те, що було б доцільно створити міжсекторальні групи швидкого реагування на факти домашнього насильства. Тому що питання взаємодії, питання координації – це є ключовими питаннями для того, щоб забезпечити ефективність виконання українського законодавства, який, до речі, є, ну, як на мій погляд, фахівця-експерта, він є дуже
скажімо, сучасний, який відповідає міжнародним стандартам, Стамбульській конвенції, яка підписана, а не ратифікована, да? Тому якраз оці позиції... Ну, якщо не помиляюсь, у 2001 році був ухвалено закон про заборону насильства в сім'ї. Це цей закон ще діє на сьогодні, чи ні? Справа в тому, що громадяни мають знати, що з'явились взагалі нові можливості протидіяти домашньому насильству, запобігати і захищатись від нього. Справа в тому, що 7 і 6 грудня 2017 року були прийняті два ключових закони. Це перший закон, закон про запобігання і протидію домашньому насильству номер 2229, де чітко визначив, вперше я з цим стикаюсь, коли визначені конкретні суб'єкти, конкретні повноваження кожного суб'єкту окремими статтями і конкретна відповідальність. І чітко розмежовано, хто має що робити. Це взагалі, ну, скажімо, виклик навіть в українському законодавстві. А по-друге, 6 грудня 2017 року було прийнятий закон про внесення змін до кримінального і кримінально-процесуального кодексу, який пов'язаний з домашнім насильством. З'явились нові статті. В січні 2019 року цей закон набув чинності. І сьогодні це є кримінальна відповідальність. Тобто, що таке домашнє насильство? Давайте розбиратись. Так, мене дуже це цікаво, що таке насправді домашнє насильство. Пані Віро, може ви відповісти? Тому що, я думаю, що в кожного своє уявлення, да? Хтось на когось прикрикнув, чи можна вважати це домашнім насильством. Який відсоток? О, давайте трішечки для розуміння. Хто домашнє насильство – це суспільне явище, ми будемо казати, так? Є поняття, звичайно, визначені законом, але на сьогоднішній день, якщо казати мовою звичайних людей, нас з вами, так, як розумієте, домашнє насильство – це систематичне, циклічне порушення прав людини. Є декілька видів насильства, так? Фізичне, сексуальне, економічне насильство і психологічне насильство. Найбільшим показником на сьогоднішній день ми бачимо звернень по фізичному насильству та психологічному. Знову ж таки, і психологічне насильство, на жаль, цей відсоток в геометричній просто прогресії зростає. Ми так прогнозуємо, що ще декілька років і фізичне буде на рівні психологічного, або психологічне буде ще більший відсоток постраждалих. На сьогоднішній день знизився вік постраждалих від сексуального насильства. І ми можемо казати, що, на жаль, на сьогоднішній день сексуальне насильство трансформується в розбещення, тобто не прямий фізичний контакт, а розбещення неповнолітніх дітей і дітей віком до 5-7 років. Тобто раніше, до дії цього закону, дуже проблематично було виявляти такі випадки, люди не зверталися за допомогою, а зараз, на жаль, або навпаки, найкраще, так, що люди говорять про цю проблематику, вони знають, куди звернутися, вони знають, що це порушення і це шкода їх здоров'ю, їх сім'ї, їх дітям. І тому подібне. А от давайте так, а куди звернутися? Чи буває таке, що скарги про насильство відповідні органи ніяк не реагують? От давайте алгоритм дії. Виявлено домашнє насильство, куди звертатися і чи 100% буде надана допомога в цьому випадку? По місту Миколаєво є декілька суб'єктів, в які може звернутися особа, але взагалі ми будемо казати, що на сьогоднішній день звернення можуть прийти з будь-якого каналу отримання інформації, можуть подзвонити сусіди, можуть подзвонити вчитель зі школи, може подзвонити лікар сімейний, який говорить, що є підозра, так, і ми приймаємо всі виклики, ми приймаємо всі повідомлення і вже потім з'ясовуємо, чи має місце цей факт, чи не має місце цього факту. На сьогоднішній день можна звернутися до Центру соціальних служб за наданням допомоги, до Департаменту соціального захисту, в будь-якій адміністрації є відділ, який надасть допомогу, є служби у справах дітей, які нададуть інформацію, є громадський сектор, громадські організації, які також інформують людей про можливість отримання цієї допомоги, заклади освіти, заклади медицини. Ця інформація загальнодоступна. А яка нині ситуація в Миколаєві по домашньому насильству? На сьогоднішній день ми ще не зводили статистику, будемо так казати, річну, але ми можемо казати, що пандемія COVID дала все ж таки негативний наслідок.
так, для чому? От яким чином? От яка тут взаємодія між коронавірусами, які ми маємо на сьогоднішній день, домашнім насильством? Ну, здавалося б, ну, по-перше, багато людей опинилося в економічній кризі. Економічні проблеми також спонукають до певної агресії, невпевненість у завтрашньому дні, неможливість вирішення своїх сьогоденних проблем, вони також спонукають людину до негативізму, будемо так казати. Люди почали знаходитися певний час у закритому просторі, і це також викликало негативні певні, так, прояви поведінки людей. Це світова статистика. На сьогоднішній день проблема насильства в розрізі COVID-19 є другою по запитуванню в світі, другою проблемою в світі. Тобто не тільки в Україні. Ми аналізували інформацію щодо першого півріччя цього року і першого півріччя 2019 року. І у відсотковому співвідношенні збільшилась кількість незвернень, тобто людей, так, які звернулися з підозрою, що є там насильство чи нема, а саме збільшилась кількість підтверджених фактів людей на 110% по місту Миколаєва. Ми можемо казати, що в минулому році в нас звернулося близько 600 осіб, які отримували послуги, проходили програми реабілітації, звернулися за допомогою, тобто вони всі отримали комплексну допомогу. А на сьогоднішній день, в 2020 році, за підсумками першого кварталу, не першого, другого кварталу, так, на червень 2020 року, вже цих осіб було більш, ніж за весь минулий рік. 626. Пані Людмило, сьогодні ще відбувся семінар за участі представників різних структур, так, які співпрацюють у запобіганні домашньому насильству. Декілька слів про цей семінар, потім ми подивимося відео, наші кореспонденти теж там побували і відкоментуємо. От буквально декілька слів, що це за семінар сьогодні був? Я вважаю, що це ключовий захід, тому що враховуючи, що поки що в місті Миколаєві не прийнята програма місцева з питань запобігання і протидії домашньому насильству, це дуже важливий документ, то зараз іде процес напрацювання плану спільних дій всіх суб'єктів. І якраз сьогодні ми чим займалися? Ми намагалися промоніторити реальну ситуацію у відповідності до тих ключових позицій, які визначені в цій сфері на національному рівні, да, і що відбувається в Миколаєві. Ми подивились, де є проблемні питання, де є виклики. Виклики в сферах, виклики в взаємодіях, і координації. І ми сьогодні зробимо чернетку такого плану. Він ще буде допрацьовувати з цими суб'єктами, які визначені статтею 6 законодавства українського і постанова, яка є ключова, 658 постанова Кабінету міністрів про порядок взаємодії всіх суб'єктів в сфері запобігання і протидії домашньому насильству. Тобто це буде поки такий, знаєте, дороговказ, по якому мають йти, скажімо, працювати і всі структури, і залучатись громада. Тому що питання безпеки в громаді – це, перш за все, питання самої громади. Це ті правила, які громада має визначити. Тобто питання формування нульової толерантності, тобто несприйняття в будь-якому вигляді, будь-якої форми домашнього насильства – це є стратегія, стратегічний пункт формування інформаційної політики на місцевому рівні. Це надзвичайно важливо. І до цього дотичні всі структури. По-друге, дуже важливим пунктом є це питання координації. Він ключовий, тому що не може бути лебідь, рак і щука. Має, всі дії мають бути узгоджені. Тобто злагоджена система. Злагоджена система виявлення і, саме головне, перенаправлення і надання допомоги потерпілим особам і роботи з кривдниками. Це питання за створення інституалізації надання допомоги потерпілим особам, тобто це і мобільні бригади, це і притулки, це і кабінети медико-психологічної допомоги особам, постраждалих від домашнього насильства, це поліцейські, патрульні бригади поліцейські, тобто це той комплекс, який має забезпечити захист постраждалих осіб. І четверта складова – це робота з кривдниками. По-перше, це кримінальна відповідальність. Мені дуже хотілося б, щоб наші співвітчизники чітко розуміли, що домашнє насильство – це не є проблема побутова. По-перше, це порушення прав людини дуже грубе. І по-друге, це кримінальний злочин. Тому що в нас з'явились такі статті в Кримінальному кодексі, як 126 прим. 1, це домашнє вчинення домашнього насильства, і там до 240 годин громадських робіт,
Там 2 роки обмеження волі, там штрафні санкції, і там є позбавлення волі. Є стаття 39 прим. 1. Це направлення кривдника за рішенням суду на проходження програми. Чи працюють ці статті? Кривдники 241 відпрацьовують, і чи сидять вони там? От ми сьогодні якраз, ви знаєте, розбирались, і я хочу передати... Обов'язково повернемось, у нас все ж таки є відео, наші колеги ж не дарма побували на семінарі, давайте подивимось і потім повернемося до розмови. Покажіть, будь ласка, відео. Домашнє насильство – це злочин, але підпадає під особливу категорію, тому потребує особливих підходів. І суспільству варто усвідомлювати, що про домашнє насильство не варто замовчувати. Саме сьогодні ми зібралися тут, аби виробити чіткий алгоритм взаємодії між відповідними службами, аби в подальшому факти виявлення домашнього насильства були своєчасними та дієвими. Заклади освіти, управління освіти, ми є суб'єктами взаємодії, і сьогоднішній семінар-тренінг, я думаю, буде дуже корисним і як для освітян, так і для інших суб'єктів взаємодії, для того, щоб саме напрацювати план дій, спільних дій. Коли у нас буде вироблена дійсна дієва програма, це дозволить нам запобігти дуже багато втрат, які ми маємо в плані здоров'я. І тому я, як фахівець саме охорони здоров'я, маю сказати, що сьогоднішній тренінг, я думаю, що призведе до того, що в місті дійсно буде прийнята цільова програма, яка допоможе нам запобігти насилля в сім'ї, запобігти насилля в родинах, запобігти насилля в суспільстві взагалом. Та, ще не побачили відео семінару, давайте продовжимо. Кажу, що треба відповідати. Все ж таки, ви кажете, є статті, є кримінальна відповідальність. Чи працюють вони сьогодні в Україні чи ні? Чи кривдники отримують те покарання, яке вони дійсно мають, напевно, отримати? Ви знаєте, це нова судова практика, і якщо говорити чесно і відверто, вона йде дуже тяжко. Дуже тяжко. Чому ми сьогодні і це питання обговорювали? Тому що, по-перше, дуже багато суддів не усвідомлюють взагалі причини і філософію домашнього насильства, а в основі лежить якраз гендерні стереотипи. Тобто чоловік – це голова, він має контролювати, він має вирішувати, він має, да, жінка, вона, скажімо, це атрибут чоловіка, да, і оці стереотипи дуже багато, да, домашнє насильство – це, скажімо, справа родини, багато хто не розуміється на наслідках, да, тому ми сьогодні якраз це обговорювали, і сьогодні дуже важливо, що, по-перше, по-друге, судді дуже добре знали нове законодавство, тому що ми стикаємось з тим, якщо чесно, коли представники судової гілки влади не досконало знають нове законодавство, і з цим є проблема. Да, є. І ми аналізували, от по прикладу навіть міста Одеса, да, у нас за рік 3740 позовів до суду, з них, по суті, розглядається тільки третина всього. З них 71% – це штраф. Навіть є такі вироки судів, коли штраф накладається і на кривдника, і на потерпілого. Це що, серйозно? Да, є такі колізії. У нас є такий випадок, коли штраф, він безробітний, а накладається штраф. І суддя не направляє на громадські роботи. Хай 240 годин попрацює. Да? Якщо він безробітний, так? Якщо він безробітний. Дуже, скажімо, неефективно ще... Ми не бачимо, що вживалась практика винесення обмежувальних приписів, куди кривднику виноситься рішення покинути приміщення, навіть якщо це його власне. Да. Це обмеження, це не відібрання приміщення, не наближатися до постраждалої особи, не телефонувати, не контактувати через третіх осіб і таке інше. І мені б дуже хотілося, щоб наші співвітчизники добре розуміли, що звертатися можна і потрібно. Чому? Тому що звернення до суду, а для цього треба зібрати дуже гарну доказову базу, а для того всі суб'єкти мають працювати, да? То це дає можливість, по-перше, нема судового збору, звільняється, по-друге, чітко визначені терміни розгляду справ. Якщо це адміністративне правопорушення, це доба дається. Так. Якщо це по обмежувальному припису, то це 72 години.
Тобто 3 дні всього дається на те, щоб суд розглянув. Тобто, ви знаєте, алгоритм прописаний законодавством. Да? По-друге, наші співвітчизники мають можливість отримати безкоштовну вторинну допомогу. Навіть вони мають право 6 разів звернутися до бюро і центрів вторинної допомоги, отримати безкоштовну допомогу юридичну і навіть безкоштовного адвоката для супроводу в суді. Тобто, от якраз інформаційний блок, да, він має дуже добре працювати. Має бути чітко напрацьована стратегія інформаційна для того, щоб населення розуміло, як себе захистити, до кого звернутися і яку вони можуть отримати допомогу. А кривдник розумів, що є покарання за це. І є можливість змінити поведінку через програму для кривдників, яка змінить поведінку. Так, ну, оскільки я розумію, це потрібно напрацьовувати. І дуже часто замовчують, наскільки я можу розуміти, да, ті, кого кривдять. Тому що, наприклад, якщо це фізичне насильство, там легко можна довести якусь правку від медицини. Якщо це економічне або психологічне, тут же важче довести. І от може тому й замовчують ті, кого кривдять. От ваша думка з цього приводу, ну, щоб зрозуміло. Це також є однією з проблем, чому замовчують, тому що вважають, що необхідні докази для того, щоб робити. Але на сьогоднішній день створені всі умови. Ми, звичайно, зараз такі малючки, знаєте, які роблять перші, але дуже впевнені кроки в розбудові цієї системи. І якраз все наше навчання, співпраця з міжнародними фондами, всі, будемо так казати, весь досвід, який ми вивчаємо всесвітній, міжнародний, він надасть змогу нам ці послуги довести до максимально нульової толерантності, так, по відношенню до насильства, що кожна людина буде мати змогу отримати цю послугу і вона буде почувати себе захищена. Але це процес становлення певний, так, який повинен прийти. На сьогоднішній день є дуже багато гарних прикладів, що, наприклад, запрацювала норма закону про терміновий заборонний припис. І вже значна кількість людей по місту звернулися за цим, і органи національної поліції винесли ці термінові заборонні приписи та обмежили кривдника терміном до 10 діб взагалі наближатися до жертви, яку він образив. Так? І це працює, наприклад. На сьогоднішній день вже запрацювала стаття, яка направлення на корекційні роботи, да? на проходження корекційних програм для кривдників. Тому що ми розуміємо, що надання послуг тільки постраждалій не вирішить проблему насильства в цілому в суспільстві. Необхідно і з кривдником також проводити певну роботу. І, наприклад, по місту Миколаєва на сьогоднішній день вже 14 осіб проходять роботу для кривдників. І в минулу п'ятницю одна особа самостійно звернулася і сказала, що так, в мене є певні проблеми, я кривдник, і я бачу, що мені необхідна допомога психолога в тому, щоб подолати це явище. І ми, звичайно, дуже цьому раді, тому що наші зусилля, які ми зараз об'єднуємо, і інформаційну кампанію, яку ми запускаємо, вона дає свої перші результати. Так, на жаль, у нас дуже мало часу, хоча ще тисяча запитань до вас. Тема дійсно актуальна, тому що, якщо не помиляюсь, Україна на 156-му місці, да, по рівню безпеки. По індексу безпеки. Скажіть, який результат? От як Миколаїв сьогодні в контексті в призмі домашнього насильства, який буде результат від тої роботи, що ви робите? Щоб ми відчули, що дало результат. Давайте наостанок нам. На позитиві. Ну, результат має бути такий. По-перше, щоб люди розуміли, що це явище, яке руйнує все навколо. Тобто це злочин, а злочин має бути покараний. Да? І має бути створена система, яка допоможе людям зупинити або мінімально звести факти домашнього насильства. Ми не викоренити його, це глобальна проблема, вона в всьому світі є. Да? Але мінімізувати... От давайте тут уточнимо коротенько. Да. Глобально в всьому світі більш-менш однаково чи ні? Чи зараз почнуть казати, о, Україна, це наш менталітет? Більш-менш однаково, просто є різниця в загальнодержавному рівні, які послуги надаються постраждалим. І як ці послуги наближені для постраждалих? Ми можемо казати на сьогоднішній день, що перед нами є певні цілі, які ми ставимо на найближчий час. І вони дуже позитивні. Ми плануємо в місті Миколаєві створити притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства. І сподіваємося, що до кінця цього року він буде вже створений, тому що там вже йдуть проєктні роботи. Ми сподіваємося за підтримки якраз фонду ООН у галузі народонаселення, фінансової підтримки, технічної підтримки,
створити денний центр надання соціальних послуг саме постраждалим, тому щоб людина не чекала своєї черги для отримання цієї допомоги. А якщо мені потрібно тут і зараз, вона змогла звернутися за телефоном, і в неї була окремий час, окреме місце, куди вона в безпечне місце прийде, отримає послугу, її проінформують про порядок звернення щодо фактів насилля, їй нададуть екстрену психологічну допомогу і забезпечать безпечне місце перебування, якщо в цьому є потреба. Такі в нас амбітні цілі до кінця цього року по місту Миколаєва. Дуже гарні. Так, ну давайте останню репліку, пані Людмило. Я хочу сказати, що ви знаєте, те, що сьогодні фонд ООН галузі народонаселення в Україні визначив це пріоритетом, і це є стратегічний партнер українського уряду в цих питаннях, воно надало можливість імплементувати важливі норми законодавства в реальне життя. Це дійсно іде не тільки навчання, що надзвичайно важливо, щоб свідомо люди, представники суб'єктів, які займаються координацією цієї діяльності, чітко розумілись на алгоритмах, на причинах, на надання допомоги, на можливості перенаправити. Да? Але це ще і підтримка місцевих громад, створення тих інституцій, які будуть забезпечувати захист і зміну поведінки і кривдників, і надання захисту постраждалих осіб. Тобто це є конкретна допомога, конкретне партнерство, яке дійсно має зробити в даному випадку місто Миколаїв вільним від домашнього насильства. Сподіваємося, що так і буде. На такій хвилі, я думаю, варто завершувати нашу програму. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії була Людмила Кімова, муніципальна консультантка Фонду народонаселення ООН України на території Одеської, Херсонської та Миколаївської областей, та Віра Гончарук, директорка Миколаївського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Я вам дякую. Дякую. Це була програма «Тема дня». Дякую, що залишаєтеся разом із нами. На все добре.